Заходжу в ліс, як в давній храм, де тиша ходить по слідах, де мох зелений, наче оксамит, ховає відгомін століть, і пахне глицею й корою, і сонця промінь над тобою, крізь листя падає, як знак, що тут усе не просто так, і кожен шелест, кожен рух — це лісу незбагненний дух. А вітер, брат, співа пісні, що загубились давнині, несе крізь простір голоси забутої колись краси. Тут вітер провідник співає і таємниці розкриває, і серце тут замре на мить, щоб знову вчитися, як жить. Всім привіт! Сьогодні, друзі, продовжуємо. Це у нас друге відео про наш відпочинок в готелі Каспій. Сьогодні вам покажу їхню кухню і все так же насолоджуємося красою природи, дивимося на цей чудовий бархатний сезон. Кухня, сауна, відпочинок, басейн. Тому залишайтеся зі мною, тисніть на дзвіночок. Ідемо на обід. Знайомимося з їхнім рестораном. Я вам в минулому відео це розповіла, що другий етаж киця нас зустрічає. В них дві киці чудові є. Меню дають. І ти собі дивишся, що ти хочеш спробувати. Хочу сказати, що нам розповіли, ми взяли, далі побачите, що ми взяли, витратили 1400 гривень на обід, але можна було б і скромніше, лише пообідати. Люди у нас були знайомі, які нам розповіли, що вони хотіли взяти щось з їхньої кухні. І їм не сподобалось. Про це розкажу пізніше. Зараз у нас є 20 хвилин, ми замовили, і ми йдемо зараз на ресепшн. Узнаємо щодо чайника. Нам дуже хочеться, мене чоловік любить зранку вставати і пити каву, тому ми йдемо. Чайник нам дали. І разом з тим ми побачили іще одну кицю. Чудова, звуть цю кицю, вона вже поважного віку дама, їй 14 років, і її звуть Тесла. Спочатку вона давалася себе погладити, а потім почала сваритися, тобто я їй перебила її ранкові процедури, вона вимивала лапки, себе чухала. Така дівчинка з характером, як і всі чудові киці. Гарна дівчинка. Така хочеться її гладити і гладити. Але їй це теж не подобається. Як і всім котикам. Завжди дивлюся на чистоту. Ми тоді заїжджали, то й тут бачили. Це салат Каспій. Хвилиночку, будь ласка, не їж, я його хоч покажу. Так, а це салат Каспій, 420 гривень. Так, зараз крем-суп. Крем-суп з печерицями. Давай. Да я хочу Та можеш уже їсти. Скажи. Дякую. Як? Дякую.
Ой, смачний. Він Да? зразу Дай я буде спробую, поряд. бо мені принесли, Це мені аж жутко. захотілося його. Так. Оці грінки в тему. Те, що треба. Треба вдома спробувати. Да? Я замовила їхній фірмовий салат. Коштує він 420 гривень, але дуже його багато. Тут багато морепродуктів, креветки, в винному соус, сказали, на основі білого вина. Отак. Мені сподобалось. Пробувала тільки що креветку. Ну, що така? Надо дивитися, надо по різним компаніям дивитися, яка ціна буде. Ну, ціна може бути різна. Від 5200 Щось типу лаваша. 7 з лишнім може. Якщо це Це мідія. це город, І тут соус. Тут соус. я питаю вас, який адрес в техпаспорті, що там написано? Нічого. А, Дивимось далі. і ви візьміть мені скиньте Рибка. на Viber, те саме, техпаспорт, 2 сторони. І можете права скинути свої, на Viber. Червона. А я вам напишу, скільки я подивлюсь по різним компаніям, і подивлюсь, де саме. Це соус на основі білого вина. А це правда, що по-сільськи, скидки. А там салат, а там куча салату. Там і огірок є. Хочу сказати, що сподобалося. Тут дуже багато листків. І сподобалася оця така чудова. Її можна просто покришити. І вийде смачно. Ми замовили картоплю пюре. Зараз спробую. Ану. Це капець. Нормально, Можна перетерта, все з'їсти. без грудочок. Нормально, тут базиліком обкидали. Там салат. І що це в нас стейк? Ой, киця до нас прийшла якась. Це те, що нас зустрічала. Зараз, сонечко, дам тобі. Вона почула, що м'ясо... А, його треба розрізати, тут ножа. Дай. Обід нам обійшовся на 1300 майже. Так? Але ми дуже багато всього взяли. І кицю нагодували. На м'ясо вже місця не хватило взагалі. І щодо м'яса, готувати їхній повар не вміє. М'ясо було суховате, і нам також, і казали, знайомі теж по м'ясу не вміють вони. Зараз після обіду вирішили знову в басейн сходити. Саме там ми розговорилися з одними знайомими. Вони вирішили спробувати їхню кухню, замовили шашлик і баранину і були дуже розочаровані. Підселили до нас зверху і дуже чутно, як вони ходять, ми це чуємо. Мені ж треба ще попрацювати. Хочу поскакати і на батуті. Зараз? Ні, пізніше. Ми зараз лише пообідали. Ідемо в басейн. Оце з мінусів. Ти хочеш відпочити, а вони їздять, прибирають сміття. Дуже голосно. Пообідали, порелаксували на басейні і йдемо на риболовлю. Зараз закинемо вудочки і подивимось. Хочу поскакати на батуті. Закинемо вудочки і подивимося, буде рибалка чи не буде. Зараз поки йду, розкажу вам іще про їхнє м'ясо, оскільки тут азербайджанський готель із нотками, скажімо так, Азербайджану, тобто один із засновників поставив свій прапор, тобто азербайджанець, я так думаю.
І тому вирішили, наші знайомі вирішили спробувати їхній шашлик, баранину і овочі запечені. Все їм не сподобалось, все було сухе, недопечене і тверде. Але вони принесли і дуже довго ввечері розшукували саме цих, кому не сподобались їхній шашлик, і за це вони принесли їм шампанське. Ну, тобто адміністрація чує людей, і я думаю, що зроблять висновки, в слідуючий раз поїдемо і побачимо. Ми теж все сказали, що нам не сподобалось. Наприклад, один з мінусів цього поселення, як ми поселились, ми на першому поверсі, люди на другому, над нами поселили людей, ми чуємо, як вони стукають, грюкають, ходять над нами, тому ми, звісно, вирішили піти на рибалку, щоб спочатку ми відпочивали в номері, а тепер ми чуємо все, що відбувається навколо, що відбувається зверху. Тому, якщо хочете тиші, спочатку, коли ми приїхали, тиша була неймовірна. Ми відпочивали. Далі ми побачили, приїхали двоє, також чоловік з жінкою, і вони сиділи на басейні, купалися, а ми з ними плавали. Чудово після обіду поплавали, відпочили, а потім, десь після 2 години, вселили молодь. І ця молодь у нас зверху топчеться по головам, бігає на балкон, грюкає дверима, дуже голосно, не те слово голосно, якщо ми на першому поверсі це чуємо. Ну, ось таке. Але якщо хочеш щось іншого, люди зараз починають заселятись, тому мені здається, що найкраще їздити відпочивати, якщо сюди відпочивати, то найкраще це в буденні дні, тому що на вихідні приїжджає дуже багато людей з Дніпра. І бачите, навіть жовті води. От з нами це були жовті води. І є ось такий 7-й номер VIP. Звісно, тут 9 тисяч гривень в сутки. Катамаран ми узнали. За катамаран треба брати 200 гривень за годину. Ці доски, які я вам показувала, також 200 гривень за годину. Ну, от зараз 5 година вечора, ми йдемо на риболовлю. Хочеться, щоб на 6 годину ми замовили сауну, хочеться в сауну. І тому стає трішечки голосно. Вихідний. Для молоді вихідний такий, а нам вихідний хочеться, щоб був ось такий. Так що дивимось. Ідемо на риболовлю. Десь тут буду шукати. Десь чоловік мій. А він уже там. Вон. Hello! Hello! Уже вудочки поставив. Дуже впала вода. Десь 3 тижні тому ми приїжджали, вода була ось тут. На метр, за 3 тижні на метр вода пішла. Подивіться, а взагалі, якщо подивитися, то ця вода колись була ось тут. Цілих 2 метри. Я думаю, що ми побачимо тут і красивий захід сонця. Подив. Дуже мілко, да? Вода пішла. Подивись, скільки води пішло. Тут
така глибина, що треба Піш. на середину закидати. Треба тільки на середину. Дуже-дуже пішла вода. І тому ми сьогодні бачили, що плавали отам десь нас посередині з лодочкою. На тій стороні, от я бачу, на тій стороні стоять палатки. Нам треба буде якось спробувати з палатками сюди приїхати. Це ми обожнюємо. Тому Там, мабуть, така глибина. Тому я вам покажу, друзі, це в слідуючих наших ефірах, і ми обов'язково розвідаємо той берег. Це наша перша сюди екскурсія. І оскільки ми від Богуслава дуже втомилися, тому ми вирішили відпочити. Ми сьогодні відпочивали до цього часу, поки не наїхала молодь. Тому ми зрозуміли, що якщо хочеться тихого відпочинку, то треба їхати сюди в будні. А якщо хочеться голосно відпочити, то можна їхати сюди на вихідні. Тут я думала, що це наші. Ні, це хтось взяв ось таку прикормку, ось таку порозкидав, ось таку і щось ось таке на карася. Не знаю, чи воно ловить чи ні, а ще, друзі, і ось щось ось таке. Хто знає, напишіть. Все, що це таке. Я думала, що це наше. Ні, це не наше, виявляється. Це не наші вудочки. Іду туди, де наші. А у нас лише черв'як. Ну, черв'яки опариш. Ну, всяке є іншого. Ну, зараз, кажуть, тут, подивіться, яка тиха вода. І люди, які люблять ловити, кажуть, що зараз ловиться, іде карась. І вчора нас і угостив наш сусід. Зараз я пробираюся і покажу кудою. Так, і якщо подивитися, наскільки пішла вода, подивись. Оце ж колись тут сиділи рибалки, і воно було все у воді, мабуть. Значить, вода упала десь на 1,5 метра. Черв'ячок. Крючок нормальний, підсаку взяв. Лен, акуратно, ти не запутай. Ні, я Яка дивлюсь. підсавка, тут взагалі рибалки не буде. Рибалки. Там глибина 10 Тут дуже- сантиметрів. Дуже мілко. Навіть поплавок не піднімає. Глибина виявляється отам глибина сантиметрів 10. Тобто отаке. Треба запливати лише на середину. Він навіть не піднімає. Не піднімається. Це ти зробив 10 сантиметрів? Да? Ні, диви, став. А то я дернув. Ага. О, піднявся. Піднявся. Може, ще й зловимо щось. Ну, жалко, що я не прийму участі, тому що нема підсаки. А удочка є. Удочка є мені. Маленька ось Нікітина вудочка. А, ти взяв цілих 3 вудочки. Так, ну, сподіваюся, що щось зловимо. Не дивлячись на те, що в деяких місцях риба ловиться зараз, якраз період, ми рибки не наловили, постояли, помилувались, подивились, але коли воно не ловиться, то не ловиться. Дуже мілко, вода дуже сильно упала. І навіть на глибині, ми бачили, люди також
не ловили рибу. Тобто вона не ловилася. Включився. Включилось. Може я й навчуся, як вона включається. Камера. Краса. Неймовірна. Природа тут дуже красива. Водойма гарна. Не дивлячись на те, що шумить траса, це не відволікало від насолоди, від відпочинку. Дуже красиво. Природа в нас неймовірна. Мені здається, що скрізь природа неймовірна. Милувались, відпочивали. І залишайте зі мною. Пишіть ваші хороші коментарі, де ви любите відпочивати. Ставте вподобайки. Щоб тільки хоч не Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі наші відео. в річку. З нами цікаво і чудово. Будьте зі мною, залишайтесь зі мною на зв'язку. Пишіть ваші чудові коментарі. А далі я вам покажу ще багато цікавого в цьому відео. Все склала, друзі, в 2 відео. Можливо, вони й великі в мене вийшли, але це вийшло чудово. Мені сподобалось. Напишіть, сподобалося вам моє відео, як ми відпочивали в готелі Каспій. Нам подобається відпочинок тихий. Ставте ваші вподобайки. Дякую вам за ваші вподобайки і хороші коментарі. І так, дивимось далі, як ми відпочивали. Вподобайка від вас. Рибалка тільки звідси. Або треба закидати десь аж туди, хто знає. Тільки там рибалка. Всередині. Тут треба закидати, хто знає на скільки метрів на 100, мабуть. Да, дуже мало. Тут така глибина, 20 см глибина. Дуже мілко. Та я ж Мало води, я не знаю, де вони ловлять цього карася. Щось мені не віриться, що воно тут З ловиться. цієї сторони, може, там глибше, розумієш? Тут іде Можливо, так. і там іде крутий берег. Там Ось крутий берег, може там і там глибше. може і було вулиця. Я бачу, там є люди поприїжджали Там є з риба. палатками. Так, так, видно. Он одна машина, друга, палатки, машина. Ну, ми захотіли комфорту. Так що або рибалка, або комфорт. Тут треба вибирати. Я думаю, що якось туди ми обов'язково з'їздимо, розвідаємо і розкажемо. Поки що ми отут вирішили узнати, як воно. Комарі в обід мухи заважали. Зараз, мені здається, будуть комарі. Тому що тут ось так. Це жаба. Якщо не видно. З тієї сторони. Тут неймовірно красиві пейзажі для тих, хто вміє малювати, для художників. Як чудово вода передає краски, ну, картина. Навіть мій телефон і то показує цю красу. Тут щось болить.
Да, щось я її не можу зловити. Там якась Хочеться величезна дивитись риба. постійно Хочу зловити, де ми бачимо тільки. на цю красу, Поста. спостерігати красу І природи. і вона на мілині. Не можу зловити, де вона. Тут я намагалась зловити рибинку. Одна велика рибинка постійно показувала хвоста і постійно плавала на мілині. Можливо, рибинка якась уже нездорова. Щось таке схоже було. Якась величезна риба плаває на мілині. Вона, мабуть, хвора. То хвоста показує, то голову, да? Плавник. Видно, що або десь із крючком вона плаває, або щось, я її хочу зловити, десь вона. То ми бачимо її плавник. Дуже великий плавник. Отам он плаває величезна риба. Я її хочу. Дуже велика там риба. Або від чогось. Дуже близько біля берега. Так, я знайшла собі час все-таки, щоб поскакати трішечки на батуті. Відчуття неймовірне. Дуже чудова зарядка. Друзі, перестали боліти коліна, ноги, все. Так що захотілося собі купити такий батут. Поки що думаю над цим. Куча емоцій. Відчувала себе дитиною. Сауну замовили. О. Тапки є, але ми з своїми. Уже нагріли нам, гаряче вже. Дитяче ліжечко тут, телевізор, величезний стіл, шапки є, халат для сауни також. Тут є шапка. Нормально, одноразова, тапки є, теж одноразові, рушнички є. Нам сауну вже нагріли, на 109 виставили. Зараз заглянемо туди, яка вона. Так, бойлер. І дивимося тут. Душова кабінка. І такі зручності. Сауна відкривається сюди. Все, ми пішли паритися. Мої враження після сауни. Сауна – це не для тих, хто любить сауну. Вона того і називається просто сауна. Спочатку ми прийшли, було 105, зараз 110. Електричний камін, лити воду на нього не можна. І що вразило, води тут немає, друзі. Тобто воду треба приносити з собою, попити. Ну, всяких засобів багато. Є тобі і шапочка, є тобі і капці, і різних приспособ, і халат, і рушники. Все є, ну, крім пару. Це для тих, кому подобається сауна. Ось і вечір прийшов.
Одне, що погано, що траса гуде. Ну, це те, що мені не подобається. Вирішила трішки пройти територією до водойми. І якраз цей чан, про який я вам розповідала, тут одна сім'я замовила собі чан. І ось те, що я казала, мені не подобається. Вони сидять в чані, я мимо них проходжу. Запитала, чи їм подобається, сказали, так. Да. Да, цей домик ще чим класний, тут тихіше. Тут тихіше, да, тут музика не так грає. Дорога рядом, вон рибаки, бачиш, з тої сторони сидять. Ми пішли на вечерю, замовили піцу. Піца нам обійшлася в 330 гривень. І томатний сок. Хочу сказати, що мені піца не сподобалась, не було смаку. І, як завжди, м'ясо було сухе і великими кусками. Але сама основа піци, сам корж був дуже тоненький. І гриби тут були також без смаку. М'ясо сухе і гриби не смачні. Це моє враження. Тобі піца сподобалась? Сподобалась піца? Ну, непогано, це ж не м'ясна, це грибна піца. Це ж ми з грибами закрили. Мені так собі. Ну, погано. Я б краще стакан кефіру випила. Ну, магазином. Так. Ранок слідуючого дня видався теж чудовим. День був чудовий. Ідемо зразу куди подивитися на наших лебедів. Доброго ранку. Тут живе сім'я лебедів. Вчора я показувала вам, їх тут годують. Діти вже в них дорослі. Діти-підлітки. Один, бачу, зараз ми туди дійдемо. Такі лебеді сучасні. У них небагато лебедят. Я вам показувала, друзі. Ось подивіться, яка глибина самого. Ось лебідь іде пішки. То яка тут риболовля? Я свою не можу так далеко закинути. Тут поплавковується, тільки треба рибки вбивати середину. Еко-відпочинок. Спостерігаємо за лебедями. Все рівно, як у нас в екопарку.
Я вам показувала там, де ми за птахами спостерігали, а тут за лебедями. Звичайні сімейні відносини. Тато щось свариться, крила розпускає. Дитинча відвернулася в сторону, каже, це ваші дорослі історії. Пакован грошей лежить. Може на ресепшн віддати? Та, напевно, бо хтось буде це. Хтось вчора, зараз я А тут покажу, бесідки, да. хтось вчора гуляв тут в бесідці. Мабуть, дуже гарно погуляли. І ось гаманець. І там повно грошей. Ну, одним словом, він товстий. Вони знають, що гуляють. Ці що в бесідки. Да. Це, мабуть, якийсь з п'ятихаток, можливо. Може, треба й занести? Гаманця ми все-таки віддали на ресепшн. Люди були Пішла дуже... попити водички. Мама. Пий водичку. Мені так подобається, як вони п'ють. У них такі красиві шийки, такі вони красиві. А папа із синочком чи з дочечкою продовжують снідати. Це сніданок. Ми вчора хотіли їх ввечері підловити. Ні, вони спали. А вони спали ввечері вже, так. Вони приходять снідати тільки сюди зранку, а потім тут горобці, криски прибігають. Я вчора й крису бачила. І вона живе отам під катамараном. Їжі хватає. Ні, ну Так ціле відро зранку їм пшениці тут висипають. Тож, да, підкормлюють. Да, і вони всі тут. Як красиво відбивається природа в камері для художників. Тут, я хочу сказати, це рай. Тут можна сидіти, спостерігати і малювати. Да, от так картину туди от так намалюють. Угу. Тут дуже красиво, да? Да, як вода упала? Ти подивись на плиті воно, да? Вода від берега відійшла десь метрів на 3. Як не більше. Угу. Дивися, плити, це ж воно де біленьке, це уровень води був. Рівень води був. Так. Оце туди. Це так упала вода. Через те вони і зробили, як такий рівень води, отака людина. Колись оцей будиночок можна було вийти і зразу закинути вудочку. А зараз метрів 3 води немає. Ну, що він зробив? Оце той, що удочки стояли. Що? Змотав їх нічого. Угу, ті вудочки, що ми бачили. Пішов. Дуже мілко. Ця сторона, тут іде пологий берег, бачиш?
Там видно, що бугор, тобто там яма йде. І там рибаків масово. Бач, подивись, скільки рибаків. Там люди з машинами виїжджають з палатками, там вищий берег і да. А тут мілко дуже. І можливо там і ловлять. Та, мабуть, Вчора ми бачили, яка величезна плавала риба. а тут дуже мілко. Тут воно не буде. Ну скільки ти закисиш? Дивися, стоїть стовбик. Яка там глибина? Це ж видно, стовбики забивали люди, вони там потім прив'язували лодки. А може? Не знаю, що тут тільки рибалки знають, що тут за стовпчики. Одне, що ми бачимо, що ось тут, ось навіть, дивися, оті прив'язані оті шини, так? Це ж говорить про те, що сюди лодкою приїжджали, мабуть, оцим катамараном, ну, чи лодка, чи... звідти запускали катамаран. Скоріш за все, воно так, мабуть, і було. А зараз... Ну, не просто ж так зробили отакий цей, ось, подивися. Щоб пришвартуватись. Підйом саме те саме. Пляж ось. Тут був такий чудовий пляж. Да, Тут ось як вони насипали піску. Тут був такий чудовий пляж. От тут купалися, з дітками можна було. Ну що, в цьому році така природа. Така зимою снігу не було, весною дощу не було. І влітку дощу також не було. Да, метра 2, мабуть, якщо брати по... Мені здається, да. Якщо брати, то десь... Якщо на глибину, то метрів 2 вода пішла. А якщо по берегу, ось ми бачимо, то тут навіть більше. От, де лебеді стоять 3 метри. Тут, ну, ти так дивишся. Так, десь на 3 метри вона туди пішла. Якщо брати від берега одійшла вода, то там більше. Угу. Треба по Дніпру подивитись. Мабуть, у нас Дніпро теж так само міліло. Мені здається, що... І це, мабуть, не просто здається. Якби не ці вибухи, якби не оця хімія, яка летить на нас разом з ракетами, не вибухи, то й природа була б нормальна. Красавчики. Ну що ж, ми пішли снідати. Що рано, скільки? Треба ще зайти на ресепшн, віддати гаманця чийогось. На всякий случай. Водички треба попити після сніданку. Воно й бере, бачиш, тут дуже мілко це стало. Дуже мілко, так? Да? Нема тут риби. Зараз ранок, це утренній кльов. А якби був уровень води, можна було навіть поплавковий. Підкомиш, закидай. Вон рибалка, воно закинув. Де він там? Зараз покажу. Воно. Да, він, мабуть, сидів посеред ставка, нема нічого. 9 часов. А що це так? Це що таке? День по 9 годин. Це хвилина мовчання. Сніданок тут входить в вартість номеру. І зараз покажу, дуже такий ситний сніданок, він дуже великий. Зараз лише починають нам накривати грецький салат, овочі, і чекаємо далі. Зараз будуть сирники і там стільки всього, що насправді, що самий повноцінний і енергетичний це сніданок.
Друзі, ну це лише початок. Починаємо із салату і овочів. Далі пішов яєшня, омлет. Ну і далі буде. Несуть. Ми... О, ну. Мюслі. Мюслі. Один сирник, так? Да, один сирник. Угу. Знову мюслі. Це нам на двох. 6 сирників, не І сирник. Чай? Кава. Кава американо. Чисто. А мені Ну, це сніданок. є ці куди. І ми відмовилися від одної порції сирників, бо ми зрозуміли, що це занадто багато нам. Ну, тому починаємо. Підсушені, так? Ну, то ж тоді. Кажуть, сніданок з'їж сам, обід віддай, розділися з Ні, другом. ми вчора і обід хороший. А у нас вчора і вечеря була, хоч її треба було віддати. Обід Кажуть, розділили. ну, одним словом, наїдаємо боки, а потім будемо скидати лишні кілограми. Які чудові кактуси ми побачили. Оце вони стільки Оце була квіточка. Як багато їх тут. А потім формується маленький А кактус. потім маленький кактус іде, так. А оце зараз я покажу, а ось великий. І квіточку викинув. Квіточка тільки сутки. Сутки її можна побачити. Да, оце вона зранку відкривається, а ввечері вона вже все. Це воно завтра десь зацвіте. Мені здається, що вона сьогодні зацвіте. Може, Подивись на неї. Мабуть, сьогодні. не душу дуже. Двіки там батареї. А, ну да, Вона може ще вона так, завтра. наверно, Так, буде. може завтра. Бачиш, які батареї. Я так розумію, тут чи семена формуються потім. Може? А що дивіться? Одмирають. Да, вони одмирають. Одмирають. А що Угу. тут формується? Диви, який він громадний. А там їх уже 2. А ми вдома навпаки діток убирали цього кактуса. А він наоборот, диви, який він гарний. Він в сім'ї красивий і починає викидає квіточки. А Ну, тут може, то в нас не такий кактус, це деякий кактус. у нас був такий кактус. Нам ось скільки у нього тут діток. А я діток брала, обривала. А їм вони, треба. бачиш, розростаються. Бач, вони потім Може, то в нас не розростаються. такий, диви, цвітущий кактус. І на дітках вже цвіти випадають. Так. Красиві, чудові. От. Ми вже їдемо додому і тільки зараз побачили. Територія, мабуть, не повністю. Після такого ситного сніданку вирішили трішечки пройтися. І заодно я хотіла подивитись, звідки бере початок ця річка. Оця їхня штучна річка, через яку зроблений красивий місток. І зараз ми йдемо туди.
Напишіть, чи сподобалось вам наше відео, чи подобається вам наш канал. Дякую всім за підтримку. Дякую. А ми потихеньку збираємось додому і пішли ще раз сказати їм пока-пока. Привіт-привіт. Вам дякую за ваші вподобайки. Привіт, малий. Тебе як звати? Піпеть. Ти дівчинка? Чи ти хлопчик? Скажи нам, повернись до нас. Привіт! Привіт! Іди до нас. Іди до нас. Отак. Молодчинка. Показав всю свою красу. Ти молодець? Ти красавчик. Ранкова засмага у них. Засмагаємо. Так, тут у нас сидить тато далі. На варті. Щоб ніхто не образив дитинча. Почистимо пір'ячко. Красавчик. А мама, давайте подивимось, що мама робить. Поки наший або наша донечка, або хлопчик наводить собі красоту. Почись пір'ячко, подивимося на тата. Так, це тато чи мама? Подивимось, хтось спить. Бажаю усім моїм глядачам щастя, миру та добра, злагоди і от таких чудових сімей, А тепер будемо чудових дивитися, ранків. хто тато. Нехай Хто все буде мама? добре, друзі. Дякую вам за ваші Все-таки це вподобайки. тато. за ваші Все-таки чудові коментарі. Оце тато. Він спав. А ну подивимося ще раз. Тато, він завжди більший, мама менша. Так, тут більше горбинка на носі. Оце все-таки тато, а це мама. Це мама. А це дитинча. Мама ходить біля свого чада. Папа там дрімав. Тепер він прокинувся, тому що ми тут сидимо. Ми від них 3 метри відстань. І вони все. Він побачив, що ми не становимо їм небезпеки, і він знову заховав свого носа під крило. І трохи нашої фотогалереї. Зберігайте красу, будьте з нами, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не з нами. Пишіть ваші хороші коментарі. Гарного вам дня, чудового настрою. Залишайтесь завжди з нами. І нехай все буде добре.